Вітаю вас, друзі! Недарма в попередньому випуску я говорив про те, що Путін обманув Трампа. Сьогодні про це прямо пишуть і міжнародні ЗМІ, і міжнародні організації. Зокрема, Американський інститут вивчення війни у своєму звіті підкреслив, що США розмовляють самі з собою, і що, обманувши Трампа, Путін фактично відмовився від перемир'я в Україні. І це дійсно так. Адже чого варто лише те, що після розмови Трампа і Путіна, після перемовин і домовленостей про часткове припинення вогню, Російська Федерація атакувала Україну 145 дронами та балістикою. Удари наносилися як ввечері, одразу після перемовин, так і вночі, так і сьогодні ввечері вони продовжилися. Причому окупанти продовжили бити і по нашій енергетиці, і це незважаючи на домовленості президента США з Путіним. Зокрема, вчора ближче до півночі були знеструмлені частково Слов'янськ та Краматорськ. А сьогодні вранці наші ЗМІ повідомили, що війська РФ атакували дронами енергосистему залізниці на Дніпропетровщині і що були знеструмлені ділянки. І це не дивлячись на те, що десь через годину після телефонних перемовин російські пропагандисти гучно повідомили, що Путін наказав на 30 днів зупинити удари по об'єктах енергетики України. Звичайно, дивуватися такому повороту подій не варто, оскільки російські пропагандисти недарма вчора писали, що Путін переграв Трампа, що він провернув так звану многоходовочку, і писали про те, що дзвінок Трампа з Путіним пройшов по російському сценарію. І Путін не лише обманув Трампа щодо сигналів про те, що буцімто він погодиться на повне перемир'я на 30 днів, а ще й обманув з так званими поступками, наприклад, щодо часткового перемир'я. І що ми зараз бачимо, оскільки Росія продовжує бити по Україні по об'єктах енергетики. Однак, це не зовсім обман у чистому вигляді, це так звана кремлівська многоходовочка. З одного боку, Путін погоджується на часткове перемир'я, на взаємний обстріл енергетики, а з іншого боку, Москва і далі продовжує це робити. І розрахунок робиться на те, щоб Україна припинила обстрілювати російські об'єкти енергетики, а при цьому Москва продовжувала бити, хоча, можливо, і менше, і в разі чого такі виправдання, що буцімто той чи інший об'єкт забезпечував потреби Збройних сил України, тих чи інших військових формувань, чи тих чи інших частин чи підрозділів. Водночас, зважаючи на таку поведінку Москви, адміністрація президента США Трампа буде вимушена сфокусуватися не на досягненні повного перемир'я на 30 днів, повного припинення вогню, а на те, щоб якось домовитись з Москвою, якось її просити, чи як, щоб вона виконала обіцянки хоча б щодо взаємного обстрілу енергетики. І таким чином Путін продовжує тягнути час. І я хочу наголосити, що дивуватися цьому абсолютно не варто. Адже 3 березня була заява від посла Великобританії у США, який закликав президента України Зеленського безумовно прийняти так званий мирний план Трампа, і що Україна нібито першою мала припинити вогонь. Тобто посол Великобританії у США фактично прямо натякнув на так звану мирну ініціативу Трампа, що Україна нібито повинна першою припинити вогонь, припинити стріляти і терпіти до того часу російські обстріли і цілком можливо просування, звісно, тому що так званий великий наступ російської окупаційної армії не завершився, він, на жаль, продовжується, а тим часом адміністрація президента США Трампа буде вести перемовини з Москвою і говорити їй: ось подивіться, Україна припинила вогонь першою, що ви робите? Давайте перемир'я. Очевидно, що в Кремлі почули таку заяву від британського посла і вирішили спробувати провернути те саме, але щодо взаємного буцімто необстрілу об'єктів енергетики. Проте з Україною щодо цього ніхто не домовлявся. Сьогодні вранці ЗМІ повідомили, що безпілотники налетіли на найбільшу нафтоперекачувальну станцію на Кубані, а в російських ЗМІ написали прямо, що Україна атакувала безпілотниками пункт перекачки російської нафти на експорт в Краснодарському краї. Варто зазначити, що після появи цієї новини буквально вся Росія почала гудіти. Починаючи від так званих воєнкорів, російських ЗМІ, російського Міноборони і навіть Кремля. Вони не очікували того, що
після домовленостей США та РФ, після домовленостей Трампа та Путіна, Україна посміє вдарити у відповідь. Вони сподівалися, що їхня так звана многоходовочка пройде. Спочатку пролунала заява від російського Міноборони. Там повідомили, що вночі 19 березня, через декілька годин після завершення російсько-американських перемовин на найвищому рівні, в тому числі після рішення Путіна, яке він прийняв згідно пропозиції президента США Трампа про тимчасове припинення ударів по об'єктах енергетики, Україна нібито здійснила провокацію, вдарила 3 БПЛА по об'єкту російської енергетичної інфраструктури. Причому Міноборони РФ підкреслює, що цей об'єкт належить міжнародній нафтотранспортній компанії «Каспійський трубопроводний консорціум». Як наслідок, російське військове відомство підкреслило, що в результаті буцімто падіння українського БПЛА на території цього об'єкту сталася бавовна площею 1700 квадратних метрів. Уже ввечері, станом на 18:00, було повідомлення від оперативного штабу Краснодарського краю, де зазначили, що площа бавовни розширилася і вже становить 4250 квадратних метрів. І це при тому, що для ліквідації забавовнення задіяно аж 357 осіб і 140 одиниць техніки, в тому числі 2 пожежних потяги. Звісно, росіяни активно публікують в соціальних мережах і фото, і відео з місця подій. Як ми бачимо по цьому стоп-кадру, бавовна дійсно значна і палає дуже яскраво та високо. Проте більш цікавою є реакція з Кремля. З одного боку, Пєсков повідомив, що Путін не відміняв команду припинити вогонь по енергоінфраструктурі України, не дивлячись буцімто на провокації Києва. А з іншого боку, Пєсков зазначив, що нібито Міноборони РФ збивало вчора свої безпілотники, що начебто 6 безпілотників збили панцирем С-1, один безпілотник був збитий літаком, і що Росія буцімто запустила ударні безпілотники «Шахеди» по Україні ще перед наказом Путіна. А як тільки з'явився наказ від Путіна, то одразу почала збивати. І що начебто жодних обстрілів України, української енергетики не було. В свою чергу, російські пропагандисти почали писати про те, що вони буцімто образилися, що їм дуже прикро, і що Україна нібито вдарила по цьому об'єкту енергоінфраструктури РФ уже після того, як Росія позбивала свої власні безпілотники. Загалом таке несуть, гудить дійсно вся Росія, вони точно не очікували того, що Україна наважиться на такий удар. А Україна наважилася і вдарила. Щодо реакції з адміністрації Трампа на обман Путіна, то там вирішили робити вигляд, що начебто нічого не сталося, що буцімто Трамп провів успішні перемовини, і з гордо піднятою головою пролунали заяви від Віткофа, спецпосланця президента США, який повідомив, що буцімто 2 великих лідера, Трамп та Путін, об'єдналися заради блага людства. Крім того, є заява, що у Трампа розраховують на повне припинення вогню за кілька тижнів. Ну і як підсумок, це те, що у Трампа анонсували нові перемовини щодо України 23 березня у Саудівській Аравії. Хоча перемовини і зараз ведуться, правда, в телефонному режимі, є повідомлення, що Волц, радник президента США з питань національної безпеки, обговорив з Ушаковим, помічником Путіна, майбутні перемовини Росії і США в Ер-Ріяді. Важливо, що не лише в Кремлі і загалом на Росії не очікували того, що Україна після домовленостей Трампа з Путіним про начебто взаємний обстріл об'єктів енергетики посміє вдарити і жорстко у відповідь на російські удари. Цього не очікували і у Сполучених Штатах Америки в адміністрації президента США. Напевно, Трамп думав, що Україна дізнається про результати домовленостей з новин і сама автоматично перестане бити по російських об'єктах енергетики. Ну, а в разі чого, то Україна нібито буде терпіти і чекати, поки адміністрація Трампа, його радники, представники адміністрації будуть тиснути на Росію і посилатися на домовленості. Але сталося не так, як гадалося. Тому президент США вирішив аж через добу після розмови з Путіним перетелефонувати президенту України Зеленському і провести з ним перемовини. І після цієї телефонної розмови Трамп повідомив про дуже хорошу розмову з Зеленським.
Як ми знаємо, у Трампа будь-яка розмова дуже хороша, дуже добра, геніальна. Інших у нього розмов і перемовин немає і не може бути, зважаючи на його імідж і на те, як він себе позиціонує. Є заява від президента України Зеленського, який у розмові з Трампом погодився на часткове припинення вогню і анонсував чергові переговори. Щодо чергових переговорів, то Україна і США зберуться на Близькому Сході, щоб узгодити деталі перемир'я, і це вкрай важливо, і було б значно краще, якби перед американо-російськими перемовинами відбулися перемовини між Україною та США, щоб були узгоджені позиції. І про це президент України Зеленський постійно говорить. Ще до інавгурації Трампа він постійно наголошував і підкреслював це. І зараз, коли Трамп побачив, що Україна, незважаючи ні на що, демонструє свою суб'єктність, і що приходиться рахуватися, і що не вийде приймати рішення через голову України, вирішив діяти інакше. Також, що важливо, це те, що Трамп запропонував Україні передати у власність США українські електростанції, щоб начебто краще їх захистити. Стосовно цього немає деталей, але якщо мова йде, наприклад, про ті електростанції, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, то можна про це говорити. Насамперед про Запорізьку атомну електростанцію. Але очікуємо реакції від України. Крім того, є заява від президента України Зеленського, який зазначив, що Україна підготує список об'єктів, по яких не повинно бути ударів РФ. В цілому переговори зараз продовжуються і між Україною та США, та Сполученими Штатами і Російською Федерацією, тому очікуємо новин. Однак, в цей же час американське видання Політіко повідомило, що Сполучені Штати Америки ведуть таємні перемовини з політичними опонентами президента Зеленського, намагаючись ослабити його позиції. І видання акцентує увагу на тому, що це частина стратегії президента США Трампа щодо дострокових виборів в Україні. Крім того, американське видання Політіко уточнює, що згідно їх інсайдів, у цих переговорах брали участь впливові фігури. Зокрема, син Трампа Дональд-молодший, його зять Кушнер, журналіст Карлсон та спецпредставник США Вітков, які працюють над тим, щоб ослабити позиції Зеленського і зробити його більш поступливим. На жаль, Політіко не уточнює, з ким саме ведуть перемовини представники Трампа, але раніше в американських ЗМІ писали прямо, що це Порошенко та Тимошенко. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині, на такій добрій ноті, а саме на повідомленні від Служби безпеки України, яке показало ексклюзивні кадри з великого обміну полоненими. І сьогодні додому, в Україну, на Батьківщину, повернулися 175 наших захисників, ще 22 воїни повертаються додому завдяки заходам поза обміном. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.